Всі пригадують Будапештський меморандум. Пригадуєте, колись в далекому 90-х роках Україна підписала Будапештський меморандум, коли Україна позбавилась ядерної зброї в обмін на химерні гарантії територіальної цілісності і незалежності. Цей раз так не буде. Коли ми кажемо про наші гарантії для нашої держави, ми звертаємось до наших партнерів. Найкраща гарантія для України – це членство в НАТО. І це найкраща гарантія в тому числі і для наших західних партнерів. Так як сьогодні Україна боронить кордони Європейського Союзу і країн-членів Альянсу. Ми платимо життя українців за спокій в Європі. Нагадаю, що в 2008 році в Бухаресті був прийнятий на саміті НАТО рішення щодо можливості надання Україні так званого плану дій щодо членства в НАТО. Ми звертаємось до країн-членів Альянсу. Нам треба відновити переговори і підписати план дій України щодо членства в Альянсі. Колективна безпека в НАТО є майбутнє України, і це той шлях, який забезпечить нам безпеку наших кордонів, і той шлях, який укріпить Альянс і безпеку в світі. Згадайте, хто вірив в те, що Україна буде мати безвізовий режим? Всі так багато про це говорили десятками років. І до того моменту, доки перший українець з паспортом, біометричним паспортом, не перетнув кордон України і Європейського Союзу, до того моменту не вірили. Але це сталося. Чому це сталося? Тому що ми з нашими європейськими партнерами прийняли дорожню карту, як запровадити безвізовий режим. Це було 144 акти законодавства, які були прийняті і імплементовані, і тому українці тепер не на словах, а на ділі стали частиною Великої Об'єднаної Європи. Чому би нам не запропонувати такий самий варіант по членству України в Європейському Союзі? Шановні друзі з Європейського Союзу, дайте нам чіткий план. Ми не просимось. Ми кажемо, що ми його виконаємо. І ви самі будете зацікавлені в тому, щоб прийняти Україну, яка виконала всі критерії і всі пункти, до лав країн, членів Європейського Союзу. Ви, європейці, тільки від цього виграєте. І ми, українці, так само разом з вами.